Вітаємо в ефірі «Пряма мова». Сьогодні гість нашої студії – заступник лідера Радикальної партії з економічних питань Віктор Галастюк. Вітаю вас, Віктор Валерійович. Доброго дня. Розкажіть про програму вашого візиту до Харкова, де були, які підприємства ви відвідали і які питання ви вирішували сьогодні. Щойно приїхав до вас в студію з харківського заводу «Турбоатом». Це перлина, прикраса не лише харківської, а всієї української промисловості. Нам надзвичайно важливо, щоб цей завод безперебійно працював, забезпечував роботою. Сьогодні 3,5 тисячі людей працює, ми хочемо, щоб працювало більше 5 тисяч. Для цього треба завод забезпечити замовленнями. Величезна проблема, яка сьогодні є, і вона є в засобах масової інформації, те, що буквально на днях «Укргідроенерго», державне підприємство, в присутності міністра економіки Степана Кубова підписали меморандум з китайськими компаніями, яким намагаються віддати замовлення не «Турбоатому», а китайським виробникам на турбіни для Дністровської ГАЕС на 500 мільйонів доларів США. Ви тільки вдумайтесь, це 5 років роботи «Турбоатому». Один контракт, який хочуть злити китайцям. Це абсолютно неприпустимо. Це сором і ганьба. Це антидержавницька економічна політика. Тому ми з Олегом Ляшком негайно звертаємося з депутатським запитом і до уряду, і про неприпустимість підписання такого контракту. Тому що треба першочергово забезпечувати замовленнями і роботою українські заводи і українців. Сьогодні «Турбоатом» – це приклад успішної роботи промислового підприємства. Причому державна переважна державна власність, да? Заробітна платня середня на виробництві 17 тисяч гривень. Відрахування до бюджету у вигляді податків обов'язкових платежів майже 1 мільярд гривень по року і ще 400 мільйонів зверху – це платежі у вигляді дивідендів. Тобто майже 1,5 мільярда гривень це підприємство приносить до бюджету, сплачує гідну заробітну платню, забезпечує талановитих харків'ян роботою і при цьому у цього підприємства хочуть забрати ті замовлення, які воно традиційно виконувало. Тому що і перша, і друга черга робіт по Дністровській ГЕС виконана «Турбоатомом». Жодних претензій щодо якості, щодо ціни, щодо гарантій, будь-яких параметрів немає, але хочуть злити замовлення під китайських виробників. Це абсолютно неприпустимо. Сьогодні завод працює на 30% потужності. Якщо його повністю завантажити, то можна вдвічі збільшити чисельність працюючих і в рази збільшити відрахування до бюджету. Це інша абсолютна перспектива. Тому сьогодні на «Турбоатомі» ми намітили пріоритети. Не допустити підписання цього контракту з китайцями, щоб українські виробник, унікальний завод «Турбоатом» отримав це замовлення. Друге, прийняти в парламенті в цілому закон «Купуй українське, плати українцям», який ініційований нами з Олегом Ляшком і підтриманий дуже багатьма депутатами в парламенті. Він прийнятий сьогодні за основу. І тепер треба прийняти в цілому. Для того, щоб унеможливити подібні випадки зливання національних економічних інтересів під закордонних виробників. Український виробник на державних закупівлях повинен мати абсолютний пріоритет. Це «Купуй українські плати українцям». Третє, про що ми говорили сьогодні на заводі, це негайне створення експортно-кредитного агентства. Команда Радикальної партії провела в парламенті закон про експортно-кредитне агентство. Це здешевлення кредитів, по суті, для українських виробників, щоб вони могли продавати продукцію вигідніше на закордонні ринки і там вигравати тендери. Тобто не лише на своєму ринку, да, продавати, а продавати на експорт в інші країни. Тим більше, що якість української продукції дозволяє це робити. Досі експортно-кредитне агентство не створено, Міністерство економіки це саботують, замість того намагаються підписати якісь контракти з китайським виробником замість «Турбоатому». Це неприпустимо. Тому запустимо експортно-кредитне агентство, і це на особистому контролі у Олега Валерійовича Ляшка це питання. І безумовно, ми виступаємо проти тієї бездумної планів щодо приватизації, які постійно виникають по «Турбоатому». Тому, да, це «Турбоатом», це курка, яка несе золоті яйця для української держави, для бюджету, для працівників, які там працюють. Тому жодним чином такі підприємства стратегічні не можна, не потрібно приватизувати. Інвестора залучати, залучати якісь кошти під програму модернізації, да, на якусь частку, безумовно, при збереженні повного контролю держави, щоб держава була основним власником. Це правильна державницька політика. І треба для такого підприємства знизити відсоток відрахування
у вигляді дивідендних платежів для того, щоб в них залишалися кошти, обігові кошти, кошти на інвестиції, кошти, більше коштів на заробітну платню. Це те, про що ми сьогодні говорили на Турбоатомі, і ми беремо ці питання під парламентський контроль, будемо їх вирішувати, тому що це приклад взагалі успішного промислового підприємства і масштаби його діяльності, високотехнологічний характер виробництва і та величезна наукова школа, яка є підґрунтям діяльності Турбоатому, вони повинні мати не лише повагу з боку держави, да, а відповідну державну політику підтримки, а не руйнування цього заводу, як сьогодні, на жаль, бездумно робить влада, намагаючись сподобатися там то китайцям, то полякам, то французам. Українцям треба подобатися. Чи може радикальна партія реально вплинути на цю ситуацію, чи може це буде просто проєкт, який залишиться там на папері чи десь у проєктах, які механізми реалізації цієї програми існують? Механізми реалізації – це партизанська боротьба в парламенті, це публічні виступи в пресі, тому я дуже дякую вам сьогодні за запрошення. Це депутатські звернення, запити, якщо треба, це і пікетування Кабінету міністрів. І давайте поговоримо про реальні результати, яких вже вдалося домогтись нашій команді, незважаючи на те, що нас лише 20 депутатів і ми в опозиції. Подивіться, всі ключові промислові закони в парламенті розроблені нами з Олегом Ляшком і нашими колегами. Мораторій на експорт лісу-кругляка на 10 років, проведений за нашою ініціативою. Підвищення вивізного мита на металобрухт з 10 до 42 євро. Тобто металобрухт – сировина, яка потрібна всім металургійним підприємствам, отже машинобудівним підприємствам в кінцевому підсумку в Україні. Ми зробили, щоб ця сировина залишилась в Україні. Кілька років вже продовжуємо дію цього металургійного закону. Стратегічна важлива ініціатива. Та? Зменшення єдиного соціального внеску вдвічі і вдвічі збільшення мінімальної заробітної платні. Наша ініціатива. Масштабна енергомодернізація. Подивіться, сьогодні почалося вже по всій країні утеплення шкіл, лікарень, дитячих садочків, університетів. Це робиться згідно закону, який ми з Олегом Ляшком ще у 2014 році ініціювали, провели в парламенті, незважаючи на шалений супротив. Нам всі казали, неможливо, ви це не зробите, ви це не проведете. Ми це зробили. І Україна через повну реалізацію цього закону зможе економити до мільярду кубометрів імпортного газу, відмовитись від цього імпорту. Теплі школи, лікарні, дитячі садочки, і не треба там, знаєте, прикрути робити, щоб економити. Да? Буде так. І тепло, і ефективно. Чи, наприклад, закон, який ми нашою поправкою з Олегом Валерійовичем провели в попереднього року. Двохрічна розстрочка сплати імпортного ПДВ на все виробниче обладнання. Що це значить? Будь-хто, хто будує новий цех, виробництво, агрокомплекс і так далі, ввозить обладнання для нього, він буде сплачувати податок не одразу, а двохрічна розстрочка в гривні, безвідсоткова. Тобто вважайте, що це безкоштовний державний кредит на гривні, на модернізацію і створення нових виробництв в Україні. Ніхто за 25 років не міг такого провести. Команда радикальної партії провела це. Закон про експортно-кредитне агентство, здешевлення кредитів, в рази кредитів для українських промислових виробництв. 25 років ніхто не міг це зробити, ми це зробили в парламенті, і сьогодні, на жаль, Мінекономіки саботує, але ми їх дотиснемо, створимо це експортно-кредитне агентство, і будуть дешевші кредити для виробників. Тобто це ті ініціативи, які вже прийняли, які вступили в силу, які діють, які дають величезні результати. Тому що перший закон, з якого я почав, ліс-кругляк. В два рази зросли інвестиції в галузь, на 4 мільярди зрізний сировинний експорт, півмільярда додатково до бюджету. І це незважаючи на ту контрабанду, яку влада не може досі приборкати. Тому промислові закони, які ми провели сьогодні, діють, є ефективні, але треба прийняти оці додаткові. Купуй українське, плати українцям, індустріальні парки, те, що сьогодні ми обговорювали, в тому числі на Харківському Турбоатомі. Тому будемо домагатися цих результатів. Звісно, нам би було значно легше, якщо б нас в парламенті було не 20, а 200. І якщо б ми були не опозицією, а владою. Але для цього потрібно, щоб українці зробили свій вибір. Тому якщо ви виступаєте за розвиток української промисловості, за незалежність, за те, щоб не набирати кредити Міжнародного валютного фонду, за те, щоб надавати замовлення українським заводам і платити гідну заробітну платню українцям в Україні, тоді обирайте, за яку політичну силу голосувати. Радикальна партія саме таку політику відстоює в парламенті. Ну що ж, якщо ми почали розмову про газ, то давайте торкнемося про проблеми, яка вона турбує усіх, це підвищення цін на газ, це підвищення тарифів, чи існує реальні плани по зниженню тарифів і цін на газ у радикальної партії? Якщо так, то яким чином це можна зробити, враховуючи економічну ситуацію сьогодні?
Абсолютно, по-перше, це сьогодні найгостріша проблема, тому що абсолютно шокове драконівське підвищення тарифів, воно є необґрунтованим, тому що, ну як можна піднімати ціну на газ до європейського рівня, коли сьогодні, згідно того самого звіту МВФ, в Україні найнижча в Європі заробітна платня. Тобто заробітна платня найнижча, а ціни на газ такі, як у тих, хто отримує зарплатню в 5, 7, 10 разів більше. Це нонсенс, це з економічної точки зору необґрунтовано, неможливо. Саме тому це рішення було прийнято не публічно, не прозоро, не в результаті обговорення публічного там з експертами, з промисловістю, з суспільством, а його прийняли таємно і кулуарно. Президент, уряд, влада провели таємні перемовини з Міжнародним валютним фондом, випустили рішення підняти ціну на газ зараз майже на чверть, з весни наступного року ще на 15%, а після того ще більше фактично вирівняти з європейською ціною. Це економічно необґрунтовано і це, по суті, шок без терапії. Команда Радикальної партії пропонує реальну альтернативу. 5 кроків, які треба робити, щоб якісно змінити ситуацію. Перше, це негайно, терміново запровадити соціальну норму споживання газу для населення. Тобто той, хто споживає менше, скажімо, 400 кубів на місяць газу, має сплачувати вдвічі менше за цей газ. Це реальний стимул для економії, і це можливість зменшити оцей тарифний тиск на населення. Подивіться, сьогодні аналогічно вже працює по електриці. Якщо ви візьмете платіжку, побачите, до 100 кВт ціна 90 копійок, більше 100 кВт ціна гривня 68. Так само треба зробити по газу. Не може бабуся чи дідусь літній платити так само, як якийсь власник маєтку, однакову ціну на газ. Це несправедливо, це неправильно. Це не енергозбереження, а це тарифне взагалі репресування людей. Це неприпустимо. Тому перша соціальна норма споживання. Друге, це запровадження чесної формули ціни на газ. Тому що наші експерти Радикальної партії порахували, яка є чесна, справедлива, економічно обґрунтована ціна на газ українського видобутку. 50% газу, який потрібен промисловості і населенню, забезпечується за рахунок «Укргазвидобування». Це державна компанія, яка опосередковано належить і нам з вами, всім українцям. Та? Газ компанії цього видобутку, його собівартість менше 3000 гривень. Це вже якщо брати з рентою, брати з інвестиційною складовою. Якщо додати туди видатки на транспортування, торгівельну надбавку, додати рентабельність 15%, всі податки, то повна ціна газу українського видобутку державною компанією «Укргазвидобування» 5 тисяч гривень. Це чесна ціна, економічно обґрунтована, яка дозволяє збільшувати, інвестувати в новий газовидобуток, його нарощувати. Як можна штучно задирати цю ціну з 5 тисяч гривень до 12 і казати, що це тому, що в Європі газ коштує 12? Ну, вибачте, в Європі зовсім інша заробітна платня. Неможливо в країні зробити в один день заробітну платню, як в Європі. Так само неможливо зробити і ціни на газ, як в Європі. Тому наша команда виступає за чесну, економічно обґрунтовану ціну на газ. І цю формулу ми абсолютно чітко запропонували уряду і прем'єр-міністру, будемо намагатися її прийняття. Але ми розуміємо, що уряд сьогодні орієнтується не на суспільство, сьогодні не на здоровий глузд, а на Міжнародний валютний фонд, на жаль. Третя складова – це повна реорганізація НАК «Нафтогаз України», тому що в існуючому вигляді це просто економічний фінансовий вампір, який останні соки з українців витискає. Ви подивіться на прибутки «Нафтогазу», да? Подивіться. Більше мільярда доларів на рік, причому це навіть не враховуючи стокгольмський арбітраж. Да? Це тільки за рахунок підвищення тарифів минулих, які відбулися раніше. Да? Це з наших з вами кишень. Тобто їх прибутки – це не ефективність їх роботи, а це просто обдіралова, вибачте, політика витискання останніх соків з кишень українців. І наслідком цього може є збільшення газовидобутку в Україні. На жаль, ми з вами бачимо, що реальні наслідки – це заробітна платня очільника «Нафтогаз» Коболєва майже 3 мільйони гривень в місяць. Читаю лекцію в університеті, говорю, фаховий доцент, знає англійську мову, досвід роботи, да, отримує заробітну платню 7 тисяч гривень. Очільник «Нафтогаз» отримує заробітну платню 3 мільйона гривень в місяць. Державні компанії. Це наші з вами кошти платників податків. Ще й виписали собі премію більше мільярда гривень взагалі за заслуги, які ще дуже сумнівні, що вони будуть втілені. Да? Тобто нонсенс, соціальна несправедливість. Тому треба зробити цю кампанію прозорою, підзвітною суспільству, не так, як зараз. Сьогодні там наглядову раду влада призначила 4 іноземці з 7 членів наглядової ради. Тобто в чиїх інтересах працює «Нафтогаз»? Як це може бути? Да, ми з вами, акціонери «Нафтогаз»,
«Нафтогазу», як взагалі громадяни України, да, а керують «Нафтогазом» іноземці, виписують мільярдні премії, і Коболєву платять 3 мільйони зарплати. Це цинізм найвищого гатунку. Тому ми будемо боротись за пригляд цієї політики. Четверте – це збільшення газовидобутку українського походження. Для того, щоб Україна збільшила обсяги газу, який видобувається, і повністю відмовилась від імпортного газу, ми минулого року з Олегом Ляшком провели в парламенті поправку, якою зменшили ренту на газовидобуток з майже вдвічі. На новий газовидобуток. Тобто береш нову свердловину, будеш платити менше податків, тільки видобувай додатковий газ. З такою політикою за кілька років реально взагалі відмовитись від імпорту газу і самим почати його експортувати як нетто-експортер. І п'яте – це стратегічний пріоритет – масштабна енергомодернізація. Да? Подивіться, що сьогодні відбувається в бюджеті. На субсидії закладено 55 мільярдів гривень. До речі, я звертаю увагу, що коли прем'єри, влада кажуть, що не переживайте за ціни на газ, за тарифи, субсидії все покриють. Ну, слухайте, будь-яка людина, не треба бути ні міністром економіки, ні економістом, ні депутатом, щоб зрозуміти, якщо цього року субсидії скорочуються на 20 мільярдів гривень в порівнянні з попереднім, а при цьому ціни зростають на газ більш ніж на 50%. Це значить, що ті люди, які навіть вчора отримали субсидії, завтра їх не отримують. Тобто це несправедливо, субсидії – це не рішення. Це просто перекладання проблем, по суті, з однієї кишені в іншу, да, в вигляді передача коштів олігархам. І тому треба робити масштабну енергомодернізацію, треба зменшувати енергоспоживання не за рахунок того, що мерзнути, да, а за рахунок того, що поміняти вікна, двері, котли і так далі. Як це зробити? Ми прийняли відповідне законодавство, яке це дозволяє зробити за рахунок приватних інвестицій. Це модель так званих енергосервісних контрактів. Тому от що треба робити. Більш того, наша команда внесла в парламент законопроект, яким прив'язує розмір видатків інвестицій на енергомодернізацію до суми субсидій, щоб це було не менше співвідношення 10%. Тобто сьогодні на теплі кредити в бюджеті виділяється 400 мільйонів всього гривень. Да? Цього критично недостатньо. А теплі кредити – це те, що дозволяє людям утеплити свою оселю, поміняти там вікна, двері, котел поміняти і так далі. Да? 400 мільйонів гривень в масштабі країни – це крапля в морі. На субсидії 55 мільярдів. Субсидії проблеми не вирішують, теплі кредити вирішують. Тому ми кажемо, давайте на теплі кредити збільшимо фінансування, щоб це не 4 мільйони були, а щоб це хоча б 2,5 мільярди. І ще кілька мільярдів на енергомодернізацію взагалі в економіці, тобто хоча б принаймні 5-6 мільярдів на енергомодернізацію – це як мінімум, це навіть без обговорення треба робити. І тоді ми поступово з кожним роком будемо зменшувати втрати різних видів енергоресурсів і будуть знижуватися комунальні платежі або принаймні не підвищуватись, навіть якщо ціни будуть зростати. Тому оце 5 пріоритетів. Да? Соціальна норма споживання, чесна ціна на газ, повна реорганізація «Нафтогаз України», його підзвітність суспільству, збільшення газу українського видобутку і масштабна енергомодернізація. Це дозволить не тільки не підвищувати, а суттєво знизити ціни на газ і комунальні платежі в порівнянні з тими, які вони є сьогодні. Це реальний план, альтернатива тим вимогам необґрунтованого Міжнародного валютного фонду і політики влади, яка пляше сьогодні, на жаль, на превеликий жаль, пляше під дудку МВФ. Разово вже сьогодні торкалися теми заробітної платні. Чи треба підвищувати мінімальну заробітну плату? І якщо так, чи є на це кошти у бюджеті? І чи не може статися так, що підвищення мінімальної заробітної плати – це буде підвищення всіх тарифів, цін і всього іншого, і сенсу не буде знов ніякого? Як вважає Радикальна партія? Дуже важливе питання ви задаєте, тому що це ключове сьогодні питання для української економіки – розмір заробітної платні. Подивіться сьогодні, яку частку заробітна платня складає в собівартості в Україні. Да? В середньому десь 10-12%. В Європі це 30-35%. Тобто, по суті, сьогодні оплата праці в Україні занижена в кілька разів в порівнянні з тією, яка вона мала би бути от при поточному стані розвитку економіки. Тобто, по суті, людський капітал в Україні сьогодні репресований, сьогодні відсутні соціальні пріоритети, а успішна економічна політика – це передусім соціальний проєкт.
Влада так, на жаль, не думає, але це принципова позиція нашої команди Радикальної партії. Тому ми з Олегом Ляшком подали поправку про збільшення мінімальної заробітної платні до 6 тисяч гривень в бюджеті. Ми зробили відповідні прорахунки, що сьогодні економіка може собі це дозволити. І передусім мова йде про збільшення заробітних плат, індексацію в бюджетному секторі і індексацію відповідну пенсії. Адже збільшення мінімальної заробітної платні автоматично призводить до збільшення пенсій мільйонів українців. Це є надзвичайно чутливе, надзвичайно важливе питання. І це не лише питання соціального захисту, що безумовно на першому плані. Це питання економічного розвитку. Чому? Тому що витрати домогосподарств, ті кошти, які ми з вами отримали у вигляді заробітної платні, і пішли потім витратили десь там в крамниці, в аптеці і так далі, вони формують сьогодні майже 70% економіки. 70% ВВП формується за рахунок от цього джерела. Тому якщо ми з вами отримали низьку заробітну платню, не витратили її в крамниці, там, чи зекономили, чи не просто не отримали тих коштів, значить економіка буде занепадати. Тому заробітну платню треба збільшувати і не лише мінімальну, не лише соціальні стандарти. Треба взагалі збільшувати заробітну платню в економіці. Тому команда Радикальної партії пропонує дуже потужні стимули для розвитку промисловості, які умовою містять підвищення заробітної платні. Я наведу вам простий приклад. Ми розробили законопроект про індустріальні парки. Це потужні інвестиційні податкові стимули для виробничих підприємств, які створюються, розширюють виробництво. Там, наприклад, створюєш новий завод, нове виробництво, 5 років можеш не платити податок на прибуток і звільняєшся від імпортного мита на виробниче обладнання. Але натомість в тебе заробітна платня має бути понад 12,5 тисяч гривень в індустріальному парку. Менше тоді ти не отримуєш жодних від держави стимулів, преференцій, гарантій. Тобто податкові, інвестиційні стимули і гарантії в обмін на якісні робочі місця. Якісні, з великою заробітною платнею, з нормальною заробітною платнею. Мінімум 12,5. І це буде зростати ця планка, там автоматична формула. Тобто це є соціально відповідальна економічна політика. Тому політика дешевої робочої сили, яку проводить влада сьогодні, це не перевага. Це величезна вада взагалі і конкурентоздатності України, і якості життя українців. Тому що, ну подивіться, результати такої політики очевидні. Мільйони українців виїхали і продовжують виїжджати в Польщу, в Чехію, в Словаччину, тому що там мінімалка 500 доларів, да? А не так, як, вибачте, у нас, що неможливо вижити на ці кошти. Тому, безумовно, треба піднімати зарплату. Але ви правильне питання задали, як зробити, щоб при цьому ці гроші не перетворились на папірці? Як зробити, щоб ціни автоматично не виросли ще більше і не з'їли це підвищення? Рецепт лише один. Розвиток української промисловості, розвиток власного виробництва. Тому що сьогодні проникнення імпортних товарів в українську економіку 55%. В Китаї це 15%, в США 17%. Тобто ми сьогодні відкриті для іноземних товарів, вони до нас заходять як ніж в масло. І приклад Турбоатому ще один, на жаль, дуже сумний показовий приклад, коли міністр економіки присутній при підпису меморандуму, через який хочуть віддати китайському виробнику 500 мільйонів доларів замовлення, замість того, щоб його гарантовано віддати харківському Турбоатому. Оце приклад того, як вони культивують імпортозалежність, економічну слабкість, консервують оцю відсталу модель економіки. Політика Радикальної партії протилежна. Імпортозаміщення, купувати українських виробників все, що у нас виробляється, і давати їм можливість розробляти нові товари для того, щоб заміщувати необґрунтований імпорт. Раз. Два. Допомагати українським виробникам виходити на закордонні ринки через дешеві кредити, через підтримку виставкової діяльності, через систему стимулів, дотацій, так, як роблять всі успішні європейські країни. Треба вчитися у Європи і у наших сусідів, у Європи, у Туреччини, у Малайзії, у інших. Треба робити те, що вони робили, щоб стати успішними. А не те, що якісь закордонні радники там з МВФ чи звідки радять нам. Тому що дивитись на справи, а не на слова. І вчитися посилювати свою промислову політику. Коли ми одночасно піднімаємо заробітну платню, соціальні стандарти, розвиваємо свою промисловість, робимо імпортозаміщення, це значить, що ці гроші українців, вони не підуть в чорну трубу імпорту, да? Продукти харчування не іноземні будуть купуватися українські, одяг не іноземний український. Я вже не кажу про державні замовлення. Турбіни харківські будуть купуватися, а не китайські.
І це означає міцна економіка, стримування інфляції і реальне підвищення добробуту громадян. Чи може та політика, про яку ви говорите, стати реальною альтернативою кредитам МВФ? І чи можна взагалі відмовитися від цих кредитів, на думку Радикальної партії? Абсолютно можливо, причому це не лише на думку Радикальної партії, а це доведено світовим досвідом. Да? Ми можемо з вами подивитись на практику наших найближчих сусідів – Туреччина. Туреччина понад 40 років була позичальником Міжнародного валютного фонду, найдовше в історії світу. Уряди мінялись кожен рік. Гіперінфляція, нестабільність, залежність від цих кредитів, парад, ультиматумів і так далі. В країні не було ладу. Коли до влади прийшов Ердоган у 2002 році, він десь 2003 року почав поступово впроваджувати нову економічну політику. Розвиток виробництва, масштабні будівельні проекти. Подивіться, сьогодні найбільший у світі аеропорт Туреччина, да? Тобто це можна побачити своїми очима, наскільки змінилась Туреччина за останні роки. І тому Ердоган за рахунок цієї нової економічної політики, індустріалізації, масштабної розбудови інфраструктури, перетворив всю країну на будівельний майданчик, і вони в 2013 році повернули всі кредити Міжнародному валютному фонду. Теж критики казали, це неможливо, ну як це, ну треба співпрацювати, повернути їх неможливо і так далі. Повернули, подякували і сказали, тепер ми самі готові вам дати 5 мільярдів доларів кредитів. Тобто, то, що відбувається там останнім часом, політика, то окремо. Те, що стосується економічної політики, Туреччина протягом 2003-2013 років, це модельний приклад того, що треба робити. Це те, що каже Олег Ляшко, перетворити країну на будівельний майданчик. Не на смітник для іноземного секонд-хенду, починаючи від там електричок німецьких, да, і польських трамваїв, які Київ купив на 2 мільярди гривень замість того, щоб купити львівський електрон, да, і закінчуючи турбінами, які хоче, очевидно, міністр економіки Кубів купити в Китаї замість харківського турбоатому. Так от наша команда буде боротися проти такої політики, і ми не дамо їм зливати економічні інтереси України. Першочергово замовлення українським заводам-підприємцям, створення робочих місць в Україні, а не за кордоном, сировина обробляється в Україні, а не за кордоном. Податки сплачуються в Україні. Оце та політика, яка дозволить Україні вже за кілька років говорити на рівних із країнами Євросоюзу і з іншими поважними нашими міжнародними партнерами, а не так, як сьогодні влада принижується за ті кілька мільярдів кредитів Міжнародного валютного фонду, які нічого не вирішують. Вони нічого не вирішують. Тому що при існуючій економічній політиці хоч 3 мільярди, хоч 10 мільярдів бери в МВФ, це нічому не допоможе, тому що треба міняти економічну модель. Це, знаєте, як є діжка, да, дірява. От дна в неї немає, да? І вода звідти виходить. І влада намагається черпачком МВФ її наповнити. Так це просто неможливо. Діжку треба полагодити, поміняти треба, і тоді економіка запрацює. А вони в кращому випадку вони борються з симптомами для того, щоб досидіти до виборів, створити ілюзію стабільності, знову пообіцяти людям жити по-новому і повторювати ті фокуси, які вони робили ці роки. От я думаю, що спільне завдання всього українського суспільства – не дати це зробити і стати на шлях розвитку власної економіки, власної промисловості, поваги до України і українців і проведення дійсно суверенної політики на міжнародній арені. Ну і, мабуть, останнє питання на сьогодні. Як Радикальна партія оцінює бюджет, що прийнятий, чи досконалий він, чи ні, які в нього є недоліки, якщо вони є? Бюджет в тому вигляді, як він сьогодні внесений урядом, він не виконує двох головних функцій. Перша функція – це соціальний захист, тому що надзвичайно низькі соціальні стандарти. При такому рівні заробітної платні економіка не зможе успішно розвиватись, люди не будуть відчувати себе захищеними. Тому ми наполягаємо на підвищенні мінімалки до 6 тисяч гривень. І ми вважаємо, що якщо уряд не піде на зустріч щодо підняття мінімальної заробітної платні, такий бюджет приймати не можна. Його треба виправляти, його треба коригувати. І друга функція, яку не виконує цей бюджет, він не є бюджетом розвитку, тому що він, так як я вже наводив приклад в сфері енергетики, да, субсидії замість теплих кредитів замість енергомодернізації. Так само взагалі в економіці. Тільки на сплату відсотків за державним боргом в бюджеті наступного року заплановано, вдумайтесь, 145 мільярдів гривень.
Це більше, ніж на освіту, це більше, ніж на медицину, це просто катастрофа. А на економічний розвиток, на підтримку українських виробників, для того, щоб вони могли продавати свої товари на експорт, як ви думаєте, скільки закладено? Менше 100 мільйонів гривень. Можете уявити, 145 мільярдів, да, і менше 100 мільйонів гривень. Це просто, ну, в тисячі разів. Це просто неприпустимо. Це, значить, консервація бідності, консервація залежності. Тому команда Радикальної партії подала поправки до бюджету для того, щоб його виправити. Його треба перетворити на інструмент розвитку економіки, не вимивати кошти ні державного бюджету, ні державних підприємств на купівлю іноземних товарів, коли є українські виробники, такі як Харківський Турбоатом, інші чудові промислові заводи. Тому просто треба міняти економічну політику і робити бюджетом інструментом її втілення в життя. Поки що ми, на жаль, бачимо і бюджет так само сировинно-борговий дрейф під дудку Міжнародного валютного фонду. Ми за те, щоб докорінно змінити цю політику і стати на шлях розвитку власної промисловості, економіки, виробництва, підприємництва. Тим більше, що тими законами, які Радикальна партія все-таки провела в парламенті, ми показали, що наша політика правильна і вона працює. Так, як вона спрацювала в деревообробці, так, як вона працює в металургійному секторі машинобудування, так, як вона працює в сфері енергозбереження, так само вона спрацює і в інших галузях. Тому дуже жалко, знаєте, втрачати кілька років на те, щоб переконувати владу робити правильні речі партизанськими такими шляхами, коли це все на поверхні, це на рівні здорового глузду. Тому ми за те, щоб повернути здоровий глузд в економічну політику. І, до речі, результати оцієї нової економічної політики, яку пропонує команда Радикальної партії, це створення 2 мільйонів робочих місць в Україні, залучення 100 мільярдів доларів США інвестицій в українську економіку, прискорення зростання економіки до 10% з тих 3%, які є сьогодні. Це дозволить повернути мільйони вимушених заробітчан з-за кордону в Україну, відновити їх родини і створити перспективу і впевненість в завтрашньому дні для українців в Україні, без еміграції, без необхідності тікати кудись на заробітки. Це абсолютно реально. Польща це зробила, Туреччина це зробила, Словаччина зробила, Південна Корея зробила. Абсолютно переконаний, що українці не дурніші, дуже працелюбні і талановиті, і ми зможемо це спільно зробити. Ну що ж, я дякую вам за цікаву інформативну розмову. Дякую вам. Це пряма мова. На все добре. До зустрічі.